Справжнє морське чудовисько знайшли на каліфорнійському узбережжі. Там витягли на берег тіло риби довжиною 5,5 метрів на прізвисько Оселедцевий король. За переказами, ця риба перекидає кораблі та заживо поїдає екіпаж. Її помітили інструктори Каталінського морського інституту на одному з місцевих пляжів. За словами експертів, риба померла зовсім недавно від природних причин. Її тіло майже ідеально збереглося.